Миколаїв без мера. Народне віче. Захистимо Буський гард. Відлуння війни, буремний схід та апеляція водя вбивці. Ви дивитесь ТНМ. Підсумки в студії працює Наталя Приходько. Добрий вечір. Отже, якими подіями жила Миколаївщина протягом тижня? Дивіться далі. Політичний скандал у Миколаєві. Прийняте рішення про дострокове припинення повноважень міського голови. Депутати оголосили імпічмент меру Сінкевичу. Деякі депутати в своїх політичних ігрищах зовсім забули про Миколаїв, про миколаївців і про те, як буде Миколаїв переживати цю зиму. Рішення депутатів міський голова оскаржуватиме у суді. Бути чи не бути Буському гарду? Це пам'ятка війська Запорізького. І там знаходилися козаки ще раніше, ніж навіть на Хортиці. Навіть зібрали підписи проти підняття рівня води. Проте представники Ташлицького ГЕС заперечують історичну цінність. Нету таких пам'ятників в зоні затоплення. Буремний схід. Ми проїхали сотні кілометрів районом проведення антитерористичної операції. Побачили зруйновані підприємства, церкви та пусті розбиті житлові квартали, в яких не залишилось мирного населення. Ворог продовжує гатити, а українські захисники налаштовані тільки на перемогу. Ексклюзивний відеорепортаж наших журналістів з передової. Привіт, мам, передаю тебе привіт. Жди, скоро вернусь. Україна побідить, куди вона дінеться. Захисти себе сама. Навіть якщо ви не носите з собою зброю, ви все одно маєте можливість захистити себе. Особисто мені в нагоді можуть стати ключі. Перше тренування із самооборони для жінок спричинили справжній ажіотаж. На Миколаївщині під час руху загорівся локомотив пасажирського потягу. Пожежа виникла проти неділі після 21-ї поблизу станції Новополтавка. Загорівся локомотив поїзда 122 Миколаїв-Київ. Його було відчеплено від вагонів та викликано пожежні машини ДСНС, які ліквідували пожежу. Внаслідок інциденту ніхто не постраждав. Нам вдалося зв'язатися з пасажирами потягу і ось що вони нам розповіли. Я лежала на верхней полке, сначала не обратила внимания. Потом слышала, что где-то сейчас пожар, мы горим. Я давай смотреть, то, что они бегают, а каждый проводник со своего вагона нес по огнетушителю. Начали тушить. Сначала думали, где-то вагон загорелся, пошел запах гари. Потом оказалось, что это горит локомотив, который нас тянет. Нам никто ничего не объяснял. Мы спрашивали, поедем ли дальше или что будет дальше. Нам говорили, був приказ просто відключати світ і ложитися спати. Політичним скандалом завершилась 27-ма позачергова сесія Миколаївської міської ради. Олександр Сінкевич відзвітував перед депутатським корпусом про виконані роботи. Проте його не почули та оголосили йому імпічмент. Далі Олександр Гордієнко. В порядку денному було одне питання – звіт міського голови та його заступників. Але з голосу був внесений ще один проєкт для голосування та обговорення. У мене є пропозиція включити в порядок денний сесії питання про дострокове припинення повноважень міського голови. Одностайно депутати підтримали включення питання до порядку денного. Сесія почалась, почалися звіти. Першим спікером стала Валентина Бондаренко, яка понад 40 хвилин розповідала про діяльність Департаменту фінансів за останні 2 роки. Але депутатів не влаштував такий перебіг подій. Питання послідовності заслуховування звітів. Запропоновано спочатку звіт Миколаївського міського голови, потім звіти заступників. Тож, прошу поставити на процедурне голосування це питання. Обійшлися без волевиявлення. Сінкевич став за трибуну із понад 100 аркушів паперу, почав звітувати перед депутатським корпусом. Галузі найрізноманітніші, починаючи від економіки, закінчуючи соціальним захистом. Минулому році ми купили пнесвернильну машину. І та велика кількість пнів, яка в нас є в місті Миколаєві, на яку, мабуть, ніхто з вас не звертає увагу, буде потихеньку зменшуватися. Бо на місцях цих пнів нарешті за десятки років будуть з'являтися нові дерева. Але формат, розмір, інформативність звіту задовольнили не всіх представників депутатського корпусу. Моє личне мнение, форма отчета вибрана крайне неудачно і рассчитана на те, щоб вимотати цей зал, де нельзя. Дійсно, депутат Ісаков Сергій Михайлович
припомнил советские времена, как Брежнев делал эти отчеты, в зале половина спала. Обранці розбилися на два табори. Дехто побачив в зауваженнях до звіту заангажованість. То, що творится в нашому місті, в принципі, місту непривично, тому що обычно в нашому місті роботи починаються за год до виборів, либо за місяць, за два до виборів. Город к этому привык. Поэтому то, что работы начались буквально там с первых месяцев, вы шокируете наших депутатов, которые сидят уже не первый срок здесь. Проект рішення стосовно дострокового припинення повноважень міського голови розробили ще у травні, але юридичний департамент постійно знаходив в ньому помилки та невідповідності до законодавства. Але документ все ж таки потрапив до сесійної зали. Проект рішення возник в голові тоді, когда мы, депутаты городского совета, после неоднократных обращений к городскому голове с тем, чтобы навести порядок и законность в городском совете, я лично увидел безперспективность этих затей. Вище зазначений законопроект викликав багато питань під час сесії від того ж юридичного департаменту Миколаївської міської ради. Хотіла б ще звернути увагу, що відсутність конкретно визначеної процедури цього питання тягне за собою і певні невідповідності при підготовці даного проекту рішення регламенту. Але це не зупинило депутатів. Відмовилися брати участь у волевиявленні лише представники фракції об'єднання «Самопоміч». Під час технічної перерви в сесійній залі спорудили спеціальну кабінку для голосування, перед входом до якої депутати мали здавати мобільні телефони. Про всяк випадок поблизу чергувала охорона. Підрахунок голосів вела лічильна комісія. Євтушенко Володимир Вікторович. Результат виявився не на користь міського голови. Депутати Миколаївської міської ради віддали 42 голоси проти перебування Олександра Сінкевича на посаді очільника міста. Я не вважаю, впевнений, що це рішення є незаконним. Ми його будемо оскаржувати в суді. Я продовжую працювати і подивимося, що воно там буде далі. Єдине, про що я хотів сказати, що деякі депутати в своїх політичних ігрищах зовсім забули про Миколаїв, про миколаївців і про те, як буде Миколаїв переживати цю зиму. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, ТНМ «Підсумки». На події в міській раді активно відреагувала громада. Сьогодні, у неділю, попри прохолодну погоду та дощ, скликали народне віче. Підтримати Олександра Сінкевича зібралося близько 2000 городян. На центральній площі міста відсторонений міський голова прокоментував ситуацію, яка склалась на 27-й позачерговій сесії міської ради. 42 особи, які сиділи в сесійній залі, проголосували на довіру міському голові. Що характерно, одноголосно. Знаєте, бо... Але це насправді на добре. Бо якщо б голосували одні так, а інші так, ми б не знали, хто зрадник, знаєте. А коли всі проголосували однаково, то зрозуміло, що всі вони однієї думки про мене і, саме головне, про вас. Тим часом, як Олександр Сінкевич думає про народ, народ думає про Сінкевича. Ну, ми його підтримуємо. Ну що, він порубив якісь схеми, його попитались зняти. Ми підтримуємо, це наш вибір. Зібратися небайдужих до ситуації в місті жителів вимусило не лише припинення повноважень Олександра Сінкевича. Я вважаю, що для Миколаєва це дуже важливі події. Я не за Сінкевича, не проти Сінкевича. Я проти того, щоб повертатись в ті часи, коли як на партійних або комсомольських зборах всі під одну вказівку піднімали руки. Головне, щоб була в нього підтримка в оточеннях його. Ну, как бы наше городское, которое действительно хочет что-то сделать для города приятное, полезное и существенное, а не так просто, что пришли, поговорили, собрались, приняли решение, только землю раздали и все. А остальные житейские проблемы особо решать никто не хочет. Наступне народне віче має відбутися вже за тиждень, 15 жовтня. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, ТНМ «Підсумки». Унікальний для України сміттєпереробний завод може з'явитися під Миколаєвом. Загальна вартість проєкту складає понад 60 мільйонів доларів. Інвестори звітують, будівництво заводу триватиме не більше 15 місяців. Нині побутове сміття не переробляється, а лише сортується. Все, що не металеве, відправляється на полігон твердих відходів. Запропонований проєкт сміттєпереробного заводу передбачає не утилізацію сміття, а його плазмогасифікацію. Тобто сміття проходить первинну обробку, з нього дістають усе пластикове, скляне та металеве.
після чого це вже є біомаса, і відправляють в спеціальний реактор. А за допомогою висококалорійності газу, що виділився, можна згенерувати електроенергію. Вартість одного такого реактору – близько 20 мільйонів доларів. В пілотному проєкті їх планують побудувати 3. Наразі готуються документи на землю, де планують розташувати підприємство. Також створять робочу групу. Це не є спалювання, це є відповідне нагрівання. При цьому нагріванні елементи розкладаються на елементарні частини. Ті, що можуть, газифікуються, ті, що не можуть, вони витікають в вигляді стеклошлаку. Стеклошлак є повністю безпечним. Плідно відпрацювали, об'єднавшись, гуртувавшись. І сьогодні дякуємо вам за те, що ви долучилися до побудови такого величезного підприємства, яке, ми сподіваємось, з'явиться на території Миколаївської області. Підняття рівня Олександрівського водосховища – вандалізм чи вимушений запобіжний захід. У конфлікті між керівництвом Ташлицького ГАЕС та громадськими активістами спробували розібратися наші журналісти. Протистояння між громадськими активістами та керівництвом Ташлицької гідроелектростанції триває вже майже 10 років. Спочатку протести були поодинокими, але останнім часом у зв'язку із запланованим підвищенням рівня води у Олександрівському водосховищі ситуація загострилась. Деякі екологи запевняють, подібні зміни у басейні Південного Бугу небезпечні для довкілля. Вище греблі ми маємо підняття рівня і створення водосховища, а нижче греблі ми маємо навпаки падіння рівня води. Якщо дивитись вищі греблі, все, що вище Олександрівки, воно з підняттям рівня водосховища всі території, які розташовані нижче його рівня, будуть підтоплені. Відповідно, це частина земель вийде з сільськогосподарського обігу, будуть негаразди в садибах, в людей. Також громадські активісти запевняють, у результаті підвищення рівня води затопить унікальну історичну пам'ятку – острів Гардовий, колишній осередок місцевих козаків. Щоб уникнути подібних наслідків, миколаївці організували низку протестів. За останній місяць активістам вдалося зібрати понад 6400 підписів проти підняття рівня води у Олександрівському водосховищі. До акції долучились жителі з різних куточків Миколаївщини. Результатом проведеної роботи став спільний візит до Києва. Ми хочемо передати наше звернення до прем'єр-міністра України і до голови Верховної Ради України про те, що необхідно зберегти сьогодні нашу річку Південний Буг і зберегти від затоплення нашу національну пам'ятку. Це пам'ятка війська Запорізького, і там знаходилися козаки ще раніше, ніж навіть на Хортиці. За допомоги депутатів та чиновників активісти передали підписи і листи до Кабінету міністрів України та Верховної Ради із проханням зберегти унікальний острів. Озвучимо це питання і під час пленарного засідання Верховної Ради України, але я думаю, що як мінімум повинні бути відповідні рішення відповідних органів на рівні Кабінету міністрів, але для того треба, звичайно, підготувати всі необхідні розрахунки. Я думаю, що треба надати право іншій стороні, Міністерству палива та вугільної енергетики, докласти своїх зусиль до цієї роботи. У свою чергу начальник управління капітального будівництва Ташлицької гідроакумулюючої електростанції Павло Вірич заперечує історичну цінність об'єктів у межах затоплення. Є документи, які говорять, що ні один об'єкт в зоні затоплення не підлежить ні перенесенню, ні там скляний колпак, нету таких пам'ятників в зоні затоплення. І справді існує висновок Державної інспекції з охорони пам'яток культури в Миколаївській області. Згідно з ним, на зазначеній території немає об'єктів культурної спадщини, які підлягають музеїфікації. І взагалі історична цінність острову сумнівна та викликає суперечки серед науковців. Крім того, за результатами аналізу екологічної ситуації, підняття рівня води безпечне та взагалі корисне для стану самої річки. Південний Буг поступово міліє. Зміни ж у водосховищі можуть допомогти загальмувати цей процес.
Наразі екологи, історики, громадські активісти та політики продовжують сперечатися довкола Олександрівського водосховища і Буського гарту. Перед можновладцями ж гостро постала проблема із пошуку компромісу та справедливого урегулювання ситуації. Вікторія Чернявська, Юрій Руденко, ТНН, підсумки. Артилерійські снаряди, гранати та підривники. Усього майже 3 сотні одиниць вибухонебезпечних предметів. І невідомо, скільки лиха могли б накоїти такі дарунки з часів Другої світової. На Миколаївщині завершено осінній етап робіт з розмінування акваторії Чорного моря в районі Кінбурзького півострова. Протягом 2 тижнів миколаївські рятувальники приводили в безпечний стан акваторію Чорного моря. За цей час обстежено 2 гектари підводної та прибережної території в районі Кінбурзького півострова та Ягорлицької затоки. Піротехнічним підрозділом виявлено на дні моря майже 3 сотні одиниць вибухонебезпечних предметів часів минулих війн. Боєприпаси знищені шляхом контрольованого підриву. Було виявлено 108 артилерійських снарядів, запали, гранати, різноманітні підривники. Загальна кількість виявлених вибухонебезпечних предметів – понад 200 одиниць. Також було обстежено близько 2 гектарів акваторії та прибережної території. Тим часом поліція оголосила місячник добровільної здачі зброї. Протягом жовтня ті, хто прийде до правоохоронців, звільнятимуться від кримінальної відповідальності. В Нацполіції наголошують, якщо громадянин у вказаний термін добровільно здав мисливську вогнепальну, холодну, газову зброю, то в подальшому після оформлення відповідних документів він має можливість зареєструвати цю зброю в особисту власність і використовувати її на законних підставах. Для отримання більш детальної інформації поліція просить звертатися до територіальних органів головних управлінь Національної поліції України або дільничних офіцерів поліції в місцях проживання або тимчасового перебування. В той же час Департамент превентивної діяльності Нацполіції України звертається до громадян та нагадує, що незареєстрована зброя – це не тільки порушення закону, а й причина нещасних випадків. Донеччина – це область, в якій навесні 2014-го військовий конфлікт перервав мирне життя людей. 4-й рік поспіль військовослужбовці там відстоюють незалежність нашої країни. Про те, як ворог виконує мінські домовленості, знають наші кореспонденти. Как это происходит, когда что-то есть такое, к чему ты уже привык, и вдруг его нет, ты не сразу замечаешь, что его нет. Поразило то, что тут вообще не было птиц. То есть ни щебетали, ни так далее. Це Піски. Ще в 2014 році тут жили люди та грали з діти. Сьогодні це прифронтова зона. За 600 метрів звідси – позиції бойовиків. Цей населений пункт пустує 3-й рік. 95% житлових споруд зруйновані. Селище знаходиться на території підконтрольній нашій армії. Попри суцільну розруху, тут ще залишилось кілька місцевих жителів. Ми свою позицію завжди розповідаємо, щоб поблизості не було мирного населення. Это есть и из военных соображений, и чисто из морально-этических соображений. Прилетит ответка, зацепит себе. Мінські угоди, про які ми так часто чуємо, на Сході діють в односторонньому порядку. Тою стороною незаконними формуваннями ДНР і ЛНР вони не виконуються, скажімо так. Обстріли продовжуються, ну, зокрема, це той же самий партизан, це ракетні установки, ті ж самі рух танків, відповідно, рух артилерії і так далі. На даний час, в принципі, до цього часу і є поранені, і є загиблі. Українським військовослужбовцям заборонено відкривати вогонь навіть у відповідь, а бойовики користуються цим і провокують щодня. Ворог активізується, виїжджає танчиком працювати. Ми все робимо по команді. Була команда нам дана, то вчора ворог вийшов відпрацювати. Дали команду, ми дали відповідь. Все по команді, стараємося дотримуватися мінських домовленостей. Серед прифронтових міст та селищ – Красногорівка. В перемир'я тут не вірять. Ця тиша, примара, як називається. Сьогодні тихо-тихо, завтра як лупануть,
ми вже таки переживали, третій рік переживаємо. Та попри це, в період з 2015 року до міста повернулось приблизно 4 тисячі місцевих жителів. Нині тут відновлюють будинки та комунікації. Зараз почали програму відновлення будинків з нуля. Тобто в мене дуже багато будинків приватного сектору, які повністю розрушені. Зараз, починаючи від фундаменту, будівля стін, криші, стелі, міжкімнатні перегородки, двері, вікна, все робимо це. Відновлення міста відбувається завдяки підтримці волонтерів. Миколаївська громадська організація «Волонтери Жовтневщини», починаючи з 2014 року, допомагає українській армії та жителям прифронтової зони. Дякую добрим людям. Чесно говоря, нам от крайня поїздка, скинули гроші, навіть не знаю, хто скинув. Ми одразу ж побіжали і купили запчасти. Уже в день від'їзду привезли ребятам, це 72-я Авдіївка. Боже, там стільки радості було, що це, знаєте, як ребенок радуються конфетки, так ребята цим запчастям радуються. Доставляють волонтери і особисті посилки військовослужбовцям. Так, подарунок до дня народження, який святкує на передовій, отримав боєць з Миколаєва Віталій. Хлопець розповідає, отримати передачу тут важко. Привіт, мам, передаю тебе привіт. Спасибо большое за посилку. Спасибо за поздравлення, за те, що знайшла таких замечательних людей, які допомогли нам, прислали речі. Потому что не все возможно сделать в зоне АТО. Жди, скоро вернусь. Украина победит, куда она денется. Ми проїхали сотні кілометрів районом проведення антитерористичної операції. Побачили зруйновані підприємства, церкви та пусті розбиті житлові квартали, в яких не залишилось мирного населення. Ворог продовжує гатити, а українські захисники налаштовані тільки на перемогу. Валентина Гурова, Ігор Дорошенко, Олександр Попов з Донеччини для ТНМ підсумків. І нині водії мають їздити з увімкненими фарами навіть вдень. Щоправда, за містом. Служба автомобільних доріг у Миколаївській області нагадує водіям транспортних засобів, що згідно пункту 9.8 правил дорожнього руху з 1 жовтня по 1 травня на всіх механічних транспортних засобах поза населеними пунктами повинні бути вімкнені денні ходові вогні, а у разі їх відсутності в конструкції транспортного засобу – ближнє світло фар. Закликаємо всіх учасників дорожнього руху бути пильними і обережними, проводити технічний огляд свого транспортного засобу перед виїздом із дому та неухильно дотримуватися правил дорожнього руху. І цього тижня в апеляційному суді Миколаївської області відбулось перше засідання у справі Дмитра Кононенка, який збив бригаду дорожніх робітників. 8 років позбавлення волі не влаштовують горе водія. Трагедія сталася 15 вересня минулого року на розі проспекту Центрального та вулиці Шосейної. БМВ збив насмерть 4 комунальників, які наносили дорожню розмітку. В автомобілі у момент скоєння ДТП знаходився водій Дмитро Кононенко зі своїми супутницями, які їхали з нічного клубу. Всі вони після трагедії втекли. Через деякий час поліція затримала Кононенка. Кононенко забрав не тільки у четверих жизни. Он забрал у 20 человек. Мы сейчас не живем. Я, например, медленно схожу с ума. В травні 2017-го судовим рішенням гореводій отримав 8 років позбавлення волі. Але рішення оскаржили, після чого почались зміни членів суддівської колегії, неявка на засідання сторони захисту Кононенка тощо. Перший розгляд апеляції відбувся 3 жовтня, де адвокати Дмитра Кононенка одразу подали клопотання. Я просив би це приобщити для того, чтобы лишний раз убедиться в том отношении, что стечение обстоятельств было двух сил. С одной стороны, для обеспечения, значит, со стороны коммунального хозяйства охраны труда, с другой стороны, то, что допустил и предметом есть приговор в отношении. Тобто, тепер будуть з'ясовувати, чи могло візуальне огородження робочої ділянки врятувати бригаду робочих від БМВ, який мчав зі швидкістю понад 150 км на годину із п'яним водієм. Затягується. І їхній адвокат подав уголовне діло на підприємство. Він хоче как бы, осудити підприємство, тому що його підопічний їхав п'яний. Збив четверих чоловік, а
как бы осуждають в этом все предприятие. Також захист Кононенка змінив доапеляційну скаргу. Тепер учасникам процесу потрібен час, аби з нею ознайомитися. Он эти изменения и дополнения полностью поддерживает, так? Я розумію, але в нас є інші учасники провадження. Що касається, якщо необхідно дополнительний строк, як в процесуальному законі вказано, то тоді, звісно ж, необхідно предоставити їм дополнительний строк на ознайомлення з цими зміннями. В попередній апеляційній скарзі йшлося про зменшення строку покарання та розміру відшкодування збитків родинам загиблих. Умови нової скарги поки що не розголошують. І коли прекратиться це все? Коли вже дадуть нормальний строк наказання? Стаття дуже маленька, за 4 чоловік з 5 до 10 років. Срок наказання хоча б 10 років. Щоб було всім урок нашим ніколаївцям, щоб ніхто п'яно не садився за руль. З моменту трагічної дорожньо-транспортної пригоди минуло більше року. Дмитро Кононенко й досі покарання не відбуває. Наразі він знаходиться у слідчому ізоляторі. Наступний розгляд апеляційної скарги відбудеться 6 листопада. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, ТНМ «Підсумки». Захисти себе сама у Миколаєві стартували спеціалізовані курси для жінок. Протягом 3 місяців навчатимуть прийомам самооборони та домедичній допомозі. Скористатися може кожна жінка незалежно від віку та фізичної підготовки. Такі тренування вже спричинили ажіотаж серед слабкої статі. На перше заняття вже записалися 120 жінок. Перше тренування бачили наші кореспонденти. Олені 36 років. Жінка-спортсменка професійно займається підводним плаванням та є 8-кратною чемпіонкою України. Але спортивні здобутки не допомогли у стресовій ситуації. Олена стала жертвою нападу у власному під'їзді. Напав на мене ззаді, було темно, темновато. Скрутив руки за спиною, держав за горло, я не могла ні кричати, ні відбитися від нього, лежала лицом в ступеньки. Він у мене відбрав сумку. В течение месяца после нападения у меня был очень большой эмоциональный стресс. Я реагировала на каждый шорох, на каждую тень. Курси самооборони організовані обласним управлінням поліції охорони разом з Центром тактико-спеціальної підготовки. Проєкт реалізований у деяких містах України. В Миколаєві стартує вперше та розрахований на 3 місяці. На перше тренування вже записалася 121 жінка, що підтверджує актуальність таких курсів. З усіх вуличних преступлень, які зв'язані по відношенню до громадян, порядка, наверное, 40% – це являються жінки. Разной возрастной категории, я считаю, это очень большой процент. Тренування покликані не тільки навчати жінок давати відсіч кривднику, а й вміти розпізнати надзвичайну ситуацію заздалегідь. Заняття відбуватимуться в умовах максимально наближених до реальних. Ми будемо вчити виявляти признаки передвіження. Тобто кожен чоловік, який передвігається, в відношенні нього є потенціальні угрози. Тобто ті угрози, які не заплановані в відношенні нього. Тобто будь-який чоловік, який знаходиться на розстоянні людського росту, це вже потенціальна угроза. Обход здання і контроль здання, тому що будь-яке здання – це теж є потенціальною угрозою. Ми немножечко будемо робити аспект, тому що все-таки не в стані жінки сформувати, допустим, кулак, у неї є манікюр, і це буде складно. Тобто ми будемо учитувати ці спеціальності, можливості, будемо все-таки орієнтуватися іменно на жінку. Також дівчат навчатимуть захищати себе будь-якими підручними предметами. Навіть якщо ви не носите з собою зброю, ви все одно маєте можливість захистити себе. Особисто мені в нагоді можуть стати ключі. Окрім самооборони, жінки заслухають лекції з першої медичної допомоги та матимуть можливість закріпити отримані знання на практиці. Йшла по вулиці, лежав чоловік без сознання, просто на землі. Вот, и как бы вызывала скорую, ну, сама как бы никаких действий ему оказать не могла. Не знала, как помочь, поэтому курсы медицинской помощи тоже сыграли как бы такой важный фактор, почему я здесь. Відвідати курси має можливість кожна жінка від 14 років. Записатися можна в обласному управлінні поліції охорони. Наталя Забазнова, Олександр Попов, ТНМ «Підсумки».
І такими подіями запам'ятався цей тиждень. Від понеділка будуть інші події, і ми будемо уважно слідкувати за ними. Мені залишається побажати вам гарної погоди і до побачення.